Добрий вечір. Програма «Тема дня» в ефірі каналу «Кіровоград». Сьогодні наша гостя, директор департаменту житлово-комунального господарства ОДА Ольга Васильівна Довжук. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, розкажіть коротко, характеризуйте ситуацію, як проходить опалювальний сезон на території Кіровоградської області. Опалювальний сезон на території області проходить стабільно. Ми забезпечуємо централізованим опаленням 100% і соціальну сферу, і житловий фонд. Котельні у нас працюють відповідно до температури зовнішнього повітря. Ми бачимо, що в листопаді була температура дещо вища, ніж зазвичай. Але і заклади соціальної сфери, і житловий фонд опалюються стабільно, подається тепло. Мали місце деякі аварійні ситуації, але не більше доби, і все це було усунуто. Тобто, кажемо про нормальний хід опального сезону цього року. Яку маємо ситуацію із розрахуванням споживачів за послуги теплопостачання? Зрозуміло, для нас, як завжди, найважливішим є проведення оплати за спожитий природний газ і електричну енергію, але сьогодні всі знають про те, що без оплати за спожите тепло неможливо розрахуватися і за газ, і за електричну енергію теплопостачальним підприємством і водопостачальним теж. Треба сказати, що в цілому ситуація з розрахунками за послуги теплопостачання досить оптимістична. За січень-жовтень, за 10 місяців поточного року, 105,6%, а безпосередньо населення розрахувалось 113,6%. Переплатили нам і не переплатили, а за рахуванням погашення боргів минулих років розрахувались і бюджетні установи, це 103,5%, і інші споживачі, це госпрозрахункові 113,1%. Але вже жовтень місяць показав, що ситуація погіршується. Як завжди, на початку опалювального сезону у нас ситуація погіршується, і рівень розрахунків у жовтні склав за послуги теплопостачання лише 25%, а населення сплатило 17%. Це менше, ніж було у минулому році. У минулому році ми казали 19-20%, це мало, а цього року 17%. Зрозуміло, що це недостатньо. Якщо порівняти ці показники з попереднім роком, вони вищі або нижчі? Я вже сказала, що цього року показники нижчі, і якщо брати жовтень місяць, то це дійсно теж набагато менше. У нас велика заборгованість споживачів, це більше 84 мільйонів гривень. На 1 листопада ми мали. І найбільший борг із 84 мільйонів гривень, найбільший борг – це населення, майже 61 мільйон гривень. А чи можемо ми охарактеризувати, в якому районі Кіровоградської області найбільша заборгованість? Ну, зрозуміло, що найбільша заборгованість у нас буде в містах обласного значення. Mm-hmm. Чому? Тому що саме тут надаються послуги централізованого опалення. І є заборгованість у нас по всіх. І міста Світловодське, Олександрія, і міста Кіровоград, і міста Долинська. Всі мають значну заборгованість. Які заходи застосовуються і виконуються щодо примусового стягнення, щодо оплати цих боргів? Так, зважаючи на таку значну заборгованість, теплопостачальні підприємства вимушені подавати до суду. І от на 1 листопада у нас до фізичних осіб подано більше 5,5 тисяч позовів до суду на суму більше 21 мільйона гривень. Треба сказати, що майже 4600 позовів уже задоволено судом, і зі споживачів уже отримано більше 7,5 мільйонів гривень. Угу. Зрозуміло, що підприємства несуть витрати, коли звертаються до суду, але заборгованість дуже значна, тому підприємства вимушені йти і стягувати заборгованість з боржників. Відомо, що у листопаді 2015 року для нашої області збільшено обсяг субвенції саме на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію. От скажіть, чи вистачає на даний момент цієї субвенції? Цього року державним бюджетом області передбачено всього 39 мільйонів заборгованості з різниці в тарифах. Зразу скажу, що всю суму коштів ми практично використали, тому що підписані угоди і подані вже до органів казначейства на оплату, але цієї суми нам недостатньо. Сьогодні ми декларуємо, що нам додатково потрібно ще 37 мільйонів гривень, в тому числі на послуги з централізованого опалення 16 мільйонів гривень. Відповідні пропозиції
пропозиції уже обласною державною адміністрацією подані до Міністерства регіонального розвитку. 4 листопада НАК «Нафтогаз України» проводив селекторну нараду саме з питання проведення розрахунків як по різниці в тарифах, так і по пільгах і субсидіях. Наша область була відзначена серед кращих, і місто Київ, наша область, як та, що вже 100% використала субвенцію. Є області, які не використовують свою субвенцію, тому ми надіємося, що все ж таки буде перерозподіл, і та сума коштів, яка нам не достає, буде області додана. Ольга Васильівна, яку маємо ситуацію із розрахунками за електроенергію? Це не електроенергія, це в нас, це електроенергія підприємств наших житлово-комунальних господарств. Зрозуміло, що якщо ми розраховуємося за газ, ми повинні розраховуватись за електроенергію, тому що це теж важливий енергоносій, без нього неможливо забезпечити проходження опалювального сезону. Тут рівень розрахунків за 10 місяців у нас складає 86%. Житлово-експлуатаційні організації, теплопостачальні організації розрахувались на рівні 92-93%. Є заборгованість у теплопостачальних підприємств 6,3 мільйона гривень. Це не дуже велика сума. За рахунок пільг і субсидій підписаних договорів планується повністю погасити цю заборгованість. Дещо гірша ситуація по водопровідно-каналізаційному господарству. Там ми маємо 30,6 мільйона гривень боргів. Більшість боргів – це водоводи Дніпро-Кіровоград, 30 мільйонів гривень. Але тут теж частину плануємо погасити, уже угоди підписані за рахунок субвенції з державного бюджету. І крім того, енерговодоканал Смоліна теж має заборгованість, але теж плануємо за рахунок субвенції погасити цю заборгованість. Тобто передбачається також субвенція тут, в цьому напрямку? Також передбачається субвенція, але нам її теж недостатньо. Ми декларуємо сьогодні, що нам ще водоводу Дніпро-Кіровоград необхідно 11,7 мільйона гривень, а в цілому на галузь водопровідно-каналізаційного господарства нам потрібно додатково ще майже 13 мільйонів гривень. Як я вже сказала, що ми звернулися до Мінрегіону, щоб нам додали необхідну суму. Ну і на завершення нашої програми ви маєте можливість звернутися до наших телеглядачів. Шановні мешканці області, будь ласка, своєчасно сплачуйте за послуги як теплопостачання, так і водопостачання. Для підприємств це дуже важливо своєчасно отримати кошти для того, щоб забезпечити стабільне проходження опалювального сезону. Якщо ви не в змозі сплатити за послуги, звертайтеся до відповідних управлінь праці соціального захисту на своїх територіях для оформлення субсидії. Ніколи не пізно звернутися, можна звернутися в будь-який день, і вам буде, якщо треба, нарахована субсидія. Що ж, Ольга Васильівна, дуже дякую за те, що завітали до нашої студії сьогодні. Нашим глядачам нагадаю, що в темі дня говорили з директором департаменту житлово-комунального господарства ОДА Ольгою Васильівною Девжук. Такою була тема дня. І до зустрічі в ефірі каналу «Кіровоград». Дякую вам. До побачення.